Ургант, Галкін, Чулпан Хаматова, Лія Ахеджакова. Російських акторів, які засудили війну, стали знімати з рекламних фільмів і нових сезонів серіалів. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. А війна, вона є війна. Война – это ужас, о котором нужно всегда помнить. Отже, російський шоумен і актор Іван Ургант 24 лютого 2022 року зробив у себе в блозі публікацію зі словами «Страх і біль. Ні війні». В ілюстрації він додав «Чорний квадрат». Навесні артист залишав РФ, мотивуючи свій виїзд творчою відпусткою. Проте пізніше повернувся в Немиту, чим сильно мулює очі пропутінським пропагандистам, що записали його в опозиціонери. Не зміняйте себе. Якщо у вас є якесь представлення про те, що таке добре, що таке погано, Також нещодавно один з депутатів Російської Держдуми обурився, чому все ще бачить Урганта в мережі, адже за його проступки його необхідно давно визнати іноземним агентом. У відповідь на цей випад Ургант не змовчав і з властивим йому сарказмом зобразив щире здивування, за що ж його хочуть удостоїти такого високого звання. У мене є пропозиція, давайте перенесемо війну взагалі. Сьогодні захотіли визвати мене іноагентом? Останній рік навчив нас багато чому, зокрема тому, що неможливо уявити, що прийде в голову деяким депутатам. Для мене це таємниця, над якою вченим належить ще довго працювати. Тому що це неможливо зрозуміти. Я намагався, заявив шоумен. Мене, звісно, радує, коли мене люди на вулицях там, когда подходят, обнимают украинские беженцы. Для меня это важно, мне это очень важно. Сейчас у меня были концерты в Америке, приходят украинцы и благодарят, и как-то, ну, как-то что-то получают за счет этого концерта. В кінці січня з'явилося кілька повідомлень про фільми, в яких російські актори, які зіграли там ключові ролі, але виступили проти війни. Наприклад, канал ТНТ цензурував фільм 2019 року, вирізавши звідти Івана Урганта і Максима Галкіна. Ну, якщо країна напала наша на кого-то, як можна за це агітувати? Артисти повинні бути за мир. Як взагалі можна агітувати? Чому потрібно бути за власть в цьому випадку? Я не розумію. Зірки кіно і театру знімаються з нових сезонів. Без них сцени будуть перезняті. Вирізаються з афіш і рекламних трейлерів. А іноді фільми і зовсім знімаються з показу. Казалось бы, я так же, как и многие, выступил против войны. Это нормальное состояние. Почему они ко мне так прикопались? А я вам скажу. Они ко мне давно прикопались. Как только Зеленский стал президентом, они стали на меня совершенно по-другому. З трейлера патріотичного фільму «Праведники» була вирізана роль Чулпан Хаматової, яка висловилася проти російської агресії і покинула країну. На афішах фільму її обличчя також не видно. Хоча знаменита актриса зіграла в картині одну з головних ролей. Я чувствую невероятную боль. И эта боль, с ней невозможно справиться. Представить себе, что чувствуют сейчас украинцы, невозможно не справиться, не жить дальше, не делать вид, что жизнь продолжается. Я, правда, я понимаю, что митинг нет войне, и, конечно же, нет войне, потому что да, войне не может быть априори, не может быть ни под каким видом никогда не может быть да чужому горю, да чужой боли, чужой смерти, чужим ранениям, бедам детей. Этого не может быть. Это какое-то искажение реальности, в которую попала моя родина. Такого не может быть. Нагадаю, що російські актриси Лія Ахеджакова та Чулпан Хаматова залишилися без роботи за свою позицію щодо повномасштабної війни в Україні. У меня не покидает образ маленького мальчика, который стоит на улице и держит щенка, завернутого в одеяльце. Невозможно видеть. А как люди, которые сидят в метро?
Лія Хиджакова, яку назвали давнім другом України, родом із міста Дніпро. Вона з 2011 року публічно висловлюється проти діяльності Путіна, виступає на публічних мітингах. Наразі вона перебуває у Росії і, незважаючи на погрози, продовжує боротися з диктаторським режимом. Актриса з 2014 року засуджувала війну на Донбасі і після повномасштабного вторгнення російських окупантів до України активно висловлює свою позицію, намагаючись достукатися до співвітчизників. Жгут Харків. Это такие страшные кадры, которые, ну, я думала, что это может быть только в каком-нибудь фантастическом кино. Или когда показывают Великую Отечественную войну. А Киев, Киев, это великий город, прекрасный. Доброжелательный, красивый. Мы видим роженец в подвале разбомбленного этого родильного дома. Мы видим то, что происходит, и эти кадры облетят весь мир. Поверьте мне, это такое доказательство преступления, именно преступления перед человечностью. А Чулпан Хаматова, яка у 2012 році агітувала на виборах за Путіна, а у 2014-му їздила до анексованого Криму на гастролі, теж потрапила в немилість. Тому що я не змогу називати чужое горе, чужую боль, чужую трагедию, гуманитарную катастрофу, чем-то от чего-то освобождающим. 24 лютого актриса публічно виступила проти війни та з дітьми поїхала до Латвії, де виступила на антивоєнному мітингу. Но зато я вмію чувствовать. И сегодня, как и многие люди, я чувствую невероятную боль. И эта боль... С ней невозможно справиться, представить себе, что чувствуют сейчас украинцы. Невозможно не справиться, не жить дальше, не делать вид, что жизнь продолжается. Я, правда, я понимаю, что митинг «Нет войне», и, конечно же, нет войне, потому что «да, войне» не может быть априори, не может быть ни под каким видом, никогда не может быть да чужому горю, да чужой боли, чужой смерти, чужим ранениям, бедам детей. Этого не может быть. Это какое-то искажение реальности, в которую попала моя родина. Такого не может быть. Також вона пояснила, що боїться повертатися в Росію, щоб не втратити совість і не сісти у в'язницю за новою кримінальною статтею про дискредитацію російської армії. Водночас її благодійний фонд «Подаруй життя» продовжив роботу в РФ. Чулпан Хаматова також заступилася за Лію Ахіджакову, яку звільнили з театру. Реальну русську актрису Лію Ахіджакову оставили без роботи в театрі «Современник», в якому вона проработала більше 45 лет. Директор злякався доносів, гнівних листів. Я позбавлена дару мови, бо Ахіджакова – найкраще, що є у театрі сучасник. Тепер найкращого в цьому театрі немає. Случилось безобразие, случилась трусость, случилась низость, случилось просто отвратительный какой-то прогиб под людей. Я не знаю, были ли они настоящие, или это были какие-то тролли, или это были какие-то люди, получающие за это зарплату. Театр «Современник» лишился бриллианта, лишился, сам себя лишил гениальной актрисы. Дорогая Лия. Я вам говорила це особисто, а тепер хочу сказати публічно. Те, як я вас люблю, як я вами пишаюся, що ви є шляхетність і гідність нашої країни, її совість. Я хотіла б бачити свою країну, що складається з людей таких, як ви, яким не все одно. Вам ніколи не було байдуже. Не звертайте увагу на дурниці, які пишуть про вас. Це люди... Либо деньги за это получают, либо очень глупые. Сохраните себя,